Табір є, відпочити не можна. 28 будиночків для проживання, басейн, облаштоване озеро, спортивний майданчик – все, що треба для гарних літніх вакацій. Проте мрія вже котрий рік поспіль лише в дитячих мріях. Табір «Мрія» знаходиться за 20 кілометрів від Мукачева в селі Лісарня. Чисте повітря, поряд річка, загалом доглянута територія. На вході нас зустріла жінка, назвалася завгоспом. Пані каже, що не знає, чому табір закрили. На територію вхід заборонений всім. І наша знімальна група не виключення. Яка причина, чи жила на території нас не поставили? Ніхто, не на вас. Проте, пройшовшись вздовж паркану, бачимо, що будиночки в непоганому стані. Видно навіть, що перед входом зводили цілий корпус. Що ж спонукало депутатів Мукачевської міської ради в січні 2015 року проголосувати за повну ліквідацію закладу? Як виявилося згодом, причина була у відсутності коштів у міському бюджеті, а також оптимізація та скорочення видатків на утримання закладів комунальної власності. Хоча ні, спочатку у січні 2015-го вирішили здати в оренду. Через місяць, 26 лютого, це рішення скасували, а розпорядження від 17 березня повністю ліквідували оздоровчий заклад. Цікаво, що у 2014 році було виділено 400 тисяч гривень з обласного бюджету на ремонт та реконструкцію будівель. І очевидно, що реставраційні роботи були проведені. Однак табір закрили. Наразі ж місто виділяє понад 1 мільйон гривень на табори при школах, яких цьогоріч буде 8. Із 4 по 24 у нас у школі є табір. Так. 20 днів. Та там ми будемо вчити англійську, як у школі. Угу. А кудись за місто вам не пропонували їхати, наприклад, «Мрія» або якийсь інший табір? Ні. Да, було передбачено на цей рік на оздоровлення понад 1 мільйон гривень. На жаль, це оздоровлення буде проводитися тільки у школах в денний час. Це не що інше, як та же школа, але з виділенням коштів на харчування для тих дітей. Діти йдуть практично в школу і вертаються обратно. Ніякого того оздоровлення у межах міста, де і вихлопи газів і так далі, це не оздоровлення. Натомість на утримання «Мрії» виділяють 500 000, де не оздоровлюватимуть нікого. Ці кошти протягом року спрямовують на заробітну плату 9 особам, що працюють на «Мрії», на оплату електроенергії та на предмети і матеріали. Це видно із відповіді на запит. Мене дивує, що для чого тоді держати цих людей, витрачати 500 000 гривень, якщо цей об'єкт не працює. Навіває така думка, що влада зацікавлена, щоб цей об'єкт не працював, а в майбутньому десь приватизувати або продати, або ще щось зробити. Ми запитали у мукачівців, чи потрібні місту оздоровчі стаціонарні табори для дітей. Ну, потрібно, звичайно, бо скільки дітей, куди ж їх дівати всіх влітку. Потрібно чимось їх займати. Я не думаю, що достатньо при школі. Мабуть, краще, щоб вони в'їжджали, от як є стаціонарні такі табори. Це краще. Набагато? Так, набагато краще для дитини, тому що вона стає трохи самостійною. Ну, вона сама навчиться там пришивати гудзики, коли він відірвався, чи там сандальку собі сама поремонтує. Це для дітей краще. Бо батьки і наразі, і так було завжди, дуже сильно опікаються дітьми. Наразі ж ситуація невтішна, «Мрія» не функціонує і, судячи з усього, відновлювати діяльність закладу міська рада не збирається. Де мукачівці оздоровлюватимуть дітей – питання. Хоча пропозицій тепер немало. В місті чимало оголошень про літнє дозвілля дітей. Правда, ціни середньостатистичному містянину не по кишені.